Якщо ви любите сукні з корсетом, фальшиві стосунки, що несподівано стають справжніми, і трохи скандалів, тоді це відео точно для вас. Мене звати Ірен, і сьогодні ми порівняємо першу книгу з серії Бріджертони «Герцог і я» з одноіменним серіалом від Netflix. З'ясуємо, що залишилось вірним оригіналу, а що сценаристи змінили. І найголовніше, чи варто читати книгу, якщо вже бачили серіал? Та навпаки, чи не зіпсує перегляд враження від роману? Сідайте зручніше. Попереду бали, плітки, ну і, звісно, трохи драми. Про авторку та серію книг. Джулія Подінгер, більш відома під псевдонімом Джулія Квін, американська авторка бестселерів у жанрі історичного роману. Її особливо захоплює епоха регенства, часи балів, суконь із завищеною талією, коротких рукавчиків та обов'язкових рукавичок вище ліктя, манери, джентльмени, залицяння – усе, як ми любимо. Її книги перекладені 41 мовою. 19 разів потрапляли у список The New York Times. Найвідоміша її серія – це, звісно, історія Бріджертонів, екранізована платформою Netflix. Стиль письменниці – легкий, дотепний і водночас емоційний. Вона відкрито називає себе феміністкою, тому її героїні часто кидають виклик нормам того часу. Саме це і робить їх такими живими і сучасними. «Герцог і я» – перша із 8 книг в серії. І так, це саме той випадок, коли книжкова любов живе довше, ніж в серіалі. Ваші улюблені герої будуть супроводжувати вас крізь усі 8 частин. Перед тим, як почати, знайомтесь з родиною Бріджертонів. Вони велика, галаслива та дуже чарівна сім'я, кожен член якої заслуговує на окрему історію. Доволі достойна сім'я, відома своїми красивими синами і прекрасними доньками. Мені уже спекотно. Ти ще довго скаржитися будеш, Елоїза? Сподіваюся, примірка не займе цілий день. Почуваюся принцесою. Схожа? Ти справді хочеш почути відповідь? Зліва! Грегорі! Ваша сестра досі не готова? Вона цілу ніч готувалася. Скоріше все життя. Піду покваплю її. Коліне, я сам. Мене вона любить більше за тебе, Бенедикте. Це вона сказала? Усі так кажуть. Дафні! Поквапся уже! Як думаєте, вона почула? Навіть не сумніваємося. Сюжет книги «Герцог і я» зосереджений на шлюбному сезоні у Лондоні. У центрі історії Дафна, 4-та із 8 дітей, вдову віконтеси Вайолет Бріджертон. Хоча Дафна чарівна і вихована, знайти гідну партію – справа не з легких. Особливо, якщо ти мрієш не про титул, а про справжнє кохання. Серіал вийшов у 2020 році на Netflix і став справжнім хітом. Продюсерка Шонда Раймс, головний шоуранер Кріс Ван Дусер, платформа Netflix. За перший місяць серіал переглянули 80 мільйонів користувачів на платформі. Що зробило серіал справжнім феноменом? Тут однозначно візуальна естетика, музика, яка є інструментальним варіантом сучасних хітів, тому так приємно слухати. Сукні, декор, квіти і, звісно, Саймон Басет. Серіал має свої особливості. Сюжет дещо змінений заради драматизму, додано нових персонажів та сучасну інтерпретацію, зокрема інклюзивність. Що спільного між книгою та серіалом? Центральна сюжетна лінія. Фальшивий роман між Дафнею Бріджертон та герцогом Гастінгсом. Вони укладають угоду. Саймон уникає надмірної уваги шанобливих матусь та їх дочок, а Дафна отримає натовп залицяльників. Бо хто ж відмовиться від дівчини, що впала в око самому герцогу? Перше знайомство випадкове і трохи незручне. Спільна вечеря в домі Бріджертонів дуже гарно розкриває родину та їх сімейні цінності. Що поганого у Блумсбері, крім того, що люди там дійсно заробляють на життя? Вона схожа на людину зі зв'язками. Може, вона і не Віселдаун? Справедливо. І все б нічого, якби це був чоловік. Тоді очевидно, що авторка Леді Данбері. Леді Данбері любить ображати людей вголос, вона б точно не ховалася.
Може, леді Фезерінгтон? Ні. Ні. Почитала б ти, що Віселдаун пише про Фезерінгтонів, сестричко? Пробачте ці суперечки, ваша світлосте. Дурниця, мені дуже весело. Усі за одним столом. Навіть діти. Це не модно. Але ми любимо одне одного. В основному. Приїздіть частіше, ваша світлосте. Коли приїдемо в передмістя, будемо вас чекати. Грегорі, годі кидатися в мене горохом. Він уже був там. І не вказуй мені, що робити. Я старший. А я вища. Діти. Хімія між героями відчутна вже з другої серії. Поцілунок у саду – ключова сцена що в книзі, що в серіалі. Основні теми – це репутація, шлюб та роль жінки в суспільстві. І, звісно ж, атмосфера епохи, бали, мода, плітки, відмінності у книзі та серіалі. Знайомство героїв у книзі показано більш драматично, тут цікавіше закрутили. Більше емоцій, подій, навіть спільна сімейна поїздка до Грінвіча. Глибина персонажів, ну звісно ж, у книзі краще прописані внутрішні монологи Дафни та Саймона. Їх мотиви чіткі та щирі з першої сторінки. Мати Дафни Вайолет у книзі має більше ваги. Її характер глибше, а стосунки з дітьми зворушливі. Натомість брат Дафни Ентоні у книзі і менш помітний, він все ще залишається добрим братом, проте у серіалі він харизматичний гульвіса із власною сюжетною лінією. Леді Віселдаун. У книзі її особу розкривають набагато пізніше, а серіал одразу робить нам натяки. Проте, якщо відверто, я не здогадалася. У книзі акцент повністю на Саймоні та Дафні, тоді як серіал показує нам одразу усю родину Бріджертонів, додаючи нові лінії та характер. Зовнішність героїв трохи відрізняється. Ось так виглядала Дафна в книзі, а ось так в серіалі. Ось так в книзі, а ось так в серіалі. Інтерпретація тем. У серіалі більше сучасних акцентів. Зокрема, прагнення Елоїзи здобути освіту та реалізувати себе. Вона більше, ніж просто дружина. Інтимні сцени серіал подає більш відверто. Тоді як в книзі тільки дві. Другорядні лінії, такі як історія Марини Томпсон, королеви Шарлотти та принца Фрідріха, вигадані спеціально для серіалу. Що ж, тепер до висновків. Відверто, мені більше сподобалася книга. На цьому все. Виключайте. Вона дає змогу краще зрозуміти героїв, їх думки та почуття. Але й серіал неймовірно яскравий, емоційний та візуально прекрасний. Кожна деталь від суконь до музики викликає захват. І не забуваймо про такі милі пасхалочки, як кадр з бджолою. В домі вдови віконтеси Бріджертон. Чи варто читати, якщо вже бачив серіал? Однозначно так. Ви відкриєте героїв глибше і отримаєте ще більше задоволення, особливо знаючи, що попереду ще 7 книг. Серіал також варто дивитися, просто з розумінням, що це адаптація, а не покадрова екранізація. І без фрази «а в книзі було інакше» після кожної сцени. Якщо вам до душі історії про фальшиві стосунки, які несподівано стають справжніми, є бали, інтриги, сукні з корсетами, тоді ця історія однозначно для вас. Нехай у вашому житті буде більше романтики, ніж пліток від леді Віселдаун. Якщо вам сподобалось це відео, не забудьте залишити сердечко і коментар. Напишіть, що вам більше сподобалося – книга чи серіал. А я дякую за перегляд і бажаю, щоб в вашому житті завжди було місце для великої і щирої любові. До зустрічі у наступних відео!